Після дощу тут виростають барвисті килими з польових квітів, маргариток, телупей, лапок кенгуру та інших. Так, флора Австралії, тобто її рослини, унікальні, і я, Христина Шлюс, вам це доведу. Австралія – дуже далекий материк. Простіше кажучи, він гордо красується на підборідді землі і не має жодних близьких сусідів. Тому і рослини тут унікальні. Я читала, що в одній із долин Блакитних гір понад 10 років тому вчені знайшли сосну в Олеймі. Науковці кажуть, що це дерево існувало ще за часів динозаврів і є одним з найдавніших на нашій планеті. Загалом в Австралії більшість рослин вічно зелені, як у нас, наприклад, ялинки. На північному сході країни ростуть тропічні ліси, а також листяні. На півночі Австралії знаходяться мангрові зарості. Дуже колоритні та рідкісні. Їх прикрашає червона красива квітка із складною назвою телопея. В Австралії росте понад 500 видів акації. Її цвіт має маленькі пухнасті квіточки жовтого відтінку. Золота квітка акації є символом зеленого континенту і навіть зображена на гербі Австралії. Також зіркою лісів цієї країни є евкаліпт. Тут налічують понад 500 його видів. Уявляєте? Окремі дерева досягають 90 метрів. І, до речі, евкаліпт мають сіні олії та камець, а ще тверду деревину, яка не гниє. І взагалі 75% рослин Австралії особливі. Їх не зустрінеш більше ніде у світі. Наприклад, пляшкове дерево. Науковці кажуть брахіхітон. А ось назву пляшкове дерево воно отримало через стовбур, який нагадує пузату пляшку. Він дуже міцний і вбирає багато води, яку потім використовує під час посухи. Також в Австралії є понад 200 тисяч різних видів грибів. Деякі з них вважають найкрасивішими на планеті. Наприклад, панель, з який виростає на дубках, буках і березах. Прикрасою лісу є дрижалка помаранджева, яка виростає уже на мертвих деревах. Так, через сухий клімат унікальні ліси знищують пожежі. І знаєте, каб не була багата флора, на жаль, її часто шкодять самі люди. Саме тому для збереження природи деякі території в Австралії ретельно охороняють. І нам би це не завадило, адже з кожним роком українські ліси стають все рідшими та біднішими. Але це вже тема іншої програми. З вами була я, Христина Шлюс. Скоро побачимось. Па-па!